Північний кордон під прикриттям німецьких леопардів. На цих танках проходять бойове злагодження підрозділи 5-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Захід». Щодня тренуються, відпрацьовують взаємодію між екіпажами і вдосконалюють навички управління технікою. Які переваги леопардів над радянськими танками, військові розповіли нашим кореспондентам. Постріли з різних позицій, з місця та на ходу. Так тренуються українські танкісти на німецьких леопардах. Їх часто порівнюють з радянськими Т-64. І тут леопарда чимало переваг. Мерседес і Жигулі. От і все. Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка-водія, як у Т-64. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В 64-й так не зробиш. Найбільше танкісти хвалять двигуни леопардів. Це понад 800 кінських сил. Він стрімко розганяється, заднім ходом їде 30 км за годину. Це дозволяє швидко відступити та вберегти екіпаж. А ще танки обладнані тепловізорами, які ефективні в нічних боях. Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за 3-4 кілометри, от можна в неї попасти. А на 64-ки, 72-ки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, 2 кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за 2 кілометри до противника, якщо ми можемо на 4 кілометри спокійно працювати. Всі екіпажі вчилися за кордоном. Українці показали інструкторам, що без проблем можуть освоїти сучасні леопарди. Весь наш підрозділ перейшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відміну. Бойове злагодження леопардів проходить і вдень, і вночі. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».